Доброго дня, мене звати Людмила. Я маю двох доньок віком 5 років, 1 рік. Про початок війни 24 лютого мені повідомила моя мама. О 7 годині ранку вона мені зателефонувала і сказала, щоб я почала збирати всі необхідні речі. Тобто паспорт, одяг теплий, по мінімуму їжу, і щоб ми сиділи і чекали її. Ми хотіли евакуюватися з міста через те, що наш ворог почав обстрілювати нашу інфраструктуру. Ми почали чути вибухи. Перший вибух, який я сама особисто почула, він почався о 12-й годині. Ми мешкаємо на 14-му поверсі, і просто коли відбувся перший вибух, у нас почав дрожать будинок, скажімо так. Як змінилося життя після 24 лютого? Змінилося воно дуже кардинально. Воно вже не таке, як було до початку війни. У мене доросла моя донька, вона просто боїться кожного вибуху. Вона як тільки чула, як щось бахкало чи стріляло, вона ховалася. Вона ховалася в ванні, вона ховалася в туалеті, вона ховалася під столом, тільки щоб не було чутно нічого. З державних допомог ми отримаємо тільки на молодшу дитину 860 гривень. Також 3 місяці поспіль я отримувала допомогу від ВПП ООН. І дуже дякуємо їм, що вони нам допомагали. Ми мешкаємо в квартирі, яку нам подарувала моя мама на народження першої донечки дорослої. Саме найбільше, з чим ми зараз стикнулися, це те, що не вистачає елементарно грошей, щоб придбати теплу одяг, їжу для діток. Як я бачу майбутнє України, я бачу, що ми переможемо. А орки, які зробили боляче багатьом людям нашої країни, вони пожалкують про те, що вони до нас прийшли. Слава Україні і героям слава! Ми переможемо!